Довжина леза 88 мм. Тип сталі D2. Використовується у будівництві, побуті та туризмі. Ніж має ряд переваг та особливостей. Надміцна сталь D2. Сталь преміум сегменту, яка має максимальну твердість 60-65 HRC. Антикорозійне покриття підвищує довговічність. Бездоганна заточка леза. Забезпечує легкий різ матеріалів та зберігає ефективність протягом довгого часу. Довговічний механізм з підшипником. Підшипник сприяє швидкому розгортанню леза однією рукою, що додає зручності при роботі. Надійна система блокування ножа. Система блокування леза забезпечує найвищий рівень безпеки при роботі та запобігає складанню ножа при використанні. Трьохкомпонентна ергономічна ручка. Виготовлена з нержавіючої сталі з нейлоновою вставкою. Основа ручки виконана з текстоліту, що підвищує довговічність. Міцний тримач на ремінь. Гарантує щільне та надійне кріплення на одяг або ремінь. Ніж Дніпро-М Ультра. Нове покоління якості та ціни.